виявляють позиції ворожої живої сили техніки, надсилають координати цілей вогневим групам та й самі передають вибухові привіти окупантам. Усе це про розвідувальні та бойові пташки, завдяки яким великий спротив українського народу окупаційним військам вже неофіційно іменують війною дронів та артилерії. Цього дня понад 5000 таких пташок голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул передав армійцям батальйону безпілотних авіаційних систем. За словами Данила Півня, головного сержанта згаданого підрозділу, це допоможе особовому складу якісно виконувати бойові завдання на передовій. Дуже багато систем захисту і маса цілей, які треба вражати тільки точно і тільки це можна робити. І FPV-дроном, маючи різні дистанції роботи. І дуже вдячний за те, що приходять дрони в гарній комплектації, в гарному виконанні, тому що зараз є вже з масовістю є нарікання, до цих дронів поки не було ніяких нарікань. Уся техніка, яку передали захисникам, відправиться підсилювати зведену групу батальйону на запорізькому напрямку. На південно-східному рубежі армійці ведуть розвідку, коригують цілі артилерії та ліквідовують ворожі цілі дронами камікадзе. Відтепер і криворізькі пташки допомагатимуть бійцям вибивати окупантів з української землі. Кривий Ріг продовжує надавати потужну допомогу нашим героїчним військовим. Прямо в руки передаємо сьогодні 580 FPV-дронів, це і десятки, і сімерки, 87 мавіків, і тепловізійні, і звичайні. Комплекс ДПЛА «Лелека», 65 радіостанцій «Моторола», 60 акумуляторів, крім того, монокуляри, холодильні ларі, комп'ютери і багато іншого. Разом до перемоги. Спочатку повномасштабного вторгнення окупаційних військ від Кривого Рогу Рада оборони міста передала захисникам техніки, амуніції та озброєння на суму понад 2 мільярди 200 мільйонів гривень, 1,5 мільярди з яких – бюджетні кошти, інші 700 мільйонів – приватні кошти, спрямовані через фонд «Набат Кривбас». Антон Чекаль, Максим Рашов, Перший міський.